Луцьк змагається за звання найпривабливішого і впізнаваного міста України. Зокрема, стартувало голосування «Місто України» – національний відбір 2022. З усіх найбільших населених пунктів України обирають місто, яке має неповторну історичну та культурну спадщину. Нині Луцьк на другій позиції, попереду лише Харків. Для тих, хто дивиться нас на інтернет-платформах, посилання на голосування ви можете знайти під цим відео.